Сьогодні виконком Бориспільської міської ради у своєму теперішньому складі востаннє зібрався на засідання. Вибори пройшли і незабаром його склад зміниться. Жодної ностальгії, лише справи. В порядку денному зібралось 40 питань. Першим члени виконкому розглянули, як проходить виконання програми соціально-економічного розвитку міста та чи зменшились наслідки впливу економічної кризи на розвиток Борисполя. З питання доповіла головний спеціаліст відділу економіки Марія Гром. За 9 місяців року, що минає, за її словами, до міського бюджету надійшло 107 мільйонів гривень. З них 51 мільйон пішов до обласної скарбниці, решта лишилась в місті. Найбільше доходів міський бюджет отримує з податку на доходи фізичних осіб. А от найбільші видатки казни припадають на освітню галузь, якраз половина. 3000 гривень місто витрачає на галузь освіти, 623 гривні на житлово-комунальне господарство, майже 99 гривень. Культура, мистецтво, фізкультура, спорт – 122 гривні, транспорт, дорожнє господарство – 38 гривень, інші видатки – 118,5 гривень. Динаміка видатків на одного мешканця міста Борисполя за січень-вересень 2010 року припадає 1655 гривень на одного мешканця. По другій частині питання, що стосується подолання наслідків глобальної кризи, Марія Гром доповіла, що в Борисполі за 9 місяців 2010-го створено понад 700 робочих місць. Безробіття в місті на рівні дворічної давності. Тобто людей, що втратили роботу, менше, ніж минулого року. Крім того, інвестиції, що залучили до Борисполя, вдвічі більше, ніж у 2009-му. Ви зараз розказуєте цифри, 4,5 мільйона – це багато чи мало? Ніхто не знає. Розумієте, якщо воно в порівнянні з чимось, або ви, наприклад, взяли от на культуру, в Броварах стільки-то, в Борисполі стільки-то, по Україні стільки-то, це, я розумію, цікаво. Виконком вирішив прийняти звіт до відома, а ось пропозицію про внесення змін до фінплану бюро техінвентаризації міський голова розкритикував. Так, у нас послуги, виходить, дорожчі тепер, так? Це ж не є правильно. Я подивився вашу заробітну плату, то скоро у вас, як начальника ПТІ, буде в два рази більше зарплати, ніж міського голови. Я розумію, що у вас відповідальність більша, ніж у міського голови. Може, це і правильно, я не знаю. Олег Соловйович, ми ж розраховуємо все згідно галузевої угоди. Ні, так я вам ще раз кажу, так галузеву угоду треба переглядати. Якщо ми в Київській області, у нас вища вартість послуг, ви що, більше переробляєтеся, чи ми в Переяслав-Хмельницькому? Справа в тому, що мінімальна заробітна плата піднялась, послуги на... Я вам ще раз задаю питання, в Переяслав-Хмельницькому мінімальна заробітна плата не піднялася? Не об'єми є, Анатолій Соловйович. Я ставлю питання на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? По іншим питанням виконком прийняв позитивні рішення. А також Анатолій Федорчук вручив грамоти від Київської обласної державної адміністрації за успішне проведення спортивних сільських ігор, що фінішували в Борисполі на початку жовтня. Аліна Гузігор-Романенко, новини, телеканал Бориспіль.